розпочинаємо наш щорічний симпозіум Української асоціації репродуктивної медицини. Вказує досить великий рівень професіоналізму спікерів. Обсужденню підвергли самые актуальные проблемы современной репродуктологии. So OARM is the one of the best opportunity for Ukrainian embryologists and IVF specialists to share their experience. Сьогодні свято, на яке зареєструвалось більше 500 делегатів, і це дуже добре. І мені дуже приємно бути тут, у Буковелі, в Україні. Я кожен рік приїжджаю сюди. Кожного року для нас OARM – це унікальна можливість. Можливість зустрітися, можливість поділитися досвідом. OARM розвивається, крокує вперед.